Всім привіт! Ми знаходимося в нашій майстерні і познайомимо вас з нашою новинкою. Це травертін база універсалі. Декілька слів про цей матеріал. Його можна використовувати як на фасаді, так і в інтер'єрі. І зробити доволі такі різні техніки. Класичний травертін, мармарін. Сьогодні ми розберемо нестандартну техніку, це більш таки творча техніка, арт-бетон. І в цьому нам допоможе наш технолог, незамінний Олег. Олег незамінний. І сьогодні, як ми вже і говорив, як говорив раніше Максим, ми будемо робити техніку арт-бетон. Розкажемо про всі нюанси, як і матеріалу, так і самої техніки нанесення. Тож, почнемо. Використовувати ми будемо для цього три кольори. Білий, він, до речі, в базі йде білий. Потім сірий, світло-сірий і такий більш болотненький. От, три такі кольори у нас ключові. Зараз ми наносимо перший шар повністю, от, але він також з мінімальними нюансами, тож які я вам зараз і покажу. Так, дивіться, для нанесення мені потрібна кельма, накладничок, шпатель, от такий от валік обойний резиновий. І ще буде в нас губочка, але це вже буде другий шар. Поверхня в нас вже підготовлена, тут нанесений праймер. Дивіться, якщо ми наносимо на фасад, то в цю систему йде праймер фасадний. Фасад праймер. Ось так він називається. От. Але ми від цей ефект підходить як для інтер'єру, так і для фасаду. Ну і погнали. Значить, що ми робимо? Ми беремо основний наш колір. Основний колір. І починаємо наносити, як і всі звикли, просто звичайно. Олег, розкажи, яка основна відміна від звичайного травертіну цього матеріалу? Ну, я думаю, ви вже зрозуміли, що основною є те, що звичайний травертин, він не фасадний, а цей фасадний. Плюс ще є момент кольору. Він в базі йде біло-сніжним. Також одна цікава особливість є в нього, те, що він доволі довго сох. Ну, це за рахунок того, що він наноситься на фасади, а фасади зазвичай великі, там, щоб не потрібно, щоб були стики. З нього дуже класно робити різні художні роботи, там, арт-бетони, там, цікаві травертини, мармарини. Ну, тобто він для цього максимально круто підходить.
Ось так. Ну от ми, відповідно, такі і будемо робити. От. Так, дивіться. Бачите, я навіть не переживаю, що в мене тут от є... Я лишаю стик. Підсохне правильно? Так, він не підсохне, він дуже довго сохне. От реально. Довго сохне. Це є великим плюсом. Прям реально великим плюсом. Зараз ми нанесли в зерно, як зазвичай це все робимо. Але ще, до речі, ще один нюанс. Він, його можна наносити і в один шар. Це дуже круто. Ти сказав в один шар, давай поговоримо про витрати матеріалу. Які вони можуть бути в один шар, які, якщо ну, як в нашій техніці, це я так розумію, в два, в три шари. Так, дивіться. В такій техніці, як ми будемо робити, це витрати матеріалу близько 2,5, десь так, 2,5 кілограм на метр квадратний. Якщо ми робимо просто звичайно там бетон чи травертин в один шар, це десь 2 з хвостиком маленьким кілограмів. Доволі приємний рис. Значить, що ми робимо? Дивіться, у нас ще, як я і говорив, у нас є ще один колір матеріалу, більш болотний. Ми його будемо використовувати і в другому шарі, так і в першому. Ми беремо його зовсім трішки і робимо мінімальні такі акценти. Ми не дуже хвилюємось, що тут будуть якісь там течки. Зараз ми їх і приберемо. Це обов'язково робити по-сирому? Звичайно. Звичайно, треба робити по-сирому, щоб, тому що зараз наша подальша маніпуляція буде залежати від того, наскільки матеріал підсох чи не підсох. Так, дивимося. Робимо. Піднімаємо от таку маленьку, невеличку шубку, яку ми потім придавимо. Ну, от вам і загадка, чому на таку техніку потрібно більше розхід. Ми піднімаємо шубку і збільшуємо розхід на другий шар. Тобто все закономірно, все просто. Я думаю, всі будуть питати, що це за інструмент у тебе в руках. Це валік для шпалер. Прикаточний. Але він доволі часто використовується як і декоративний для різноманітних мармарінів, травертинів. Так. Ну, зробили ми от так. Тобто валік зараз. Так. І зараз нам потрібно зробити ще одну невеличку маніпуляцію. Ми беремо і робимо от такі от рухи. Ми трішки прибиваємо от цю шубу. Не стараємось зробити це все закономірно, тому що закономірно у вас не вийде. Як би ви не хотіли. Ну і все, цього достатньо. Тож, ми зараз стаємо і наносимо решту. Нюансів більш ніяких нема. Чекаємо висихання і переключаємось на другий шар. Так, ми зробили перший шар. Значить, ми, як я й говорив, ми нанесли сірий, потім вкрапили туди болотний, прокатали валіком, підняли шубку і потім цю шубку чуть-чуть збили. Но ще був один момент. Я потім повернувся вже по підсохшому і знову підняв шубку місцями. Це я зробив для чого? Дивіться, по сірому. По сірому фоні, коли я піднімав шубку, воно відкрило подложку світло-сіро. І в нас з'явився багатошаровий складний ефект.
Потім ми будемо наносити ще другий шар, і воно дасть ще більшу глибину. І буде здаватися, що воно візуально, ну, дуже приближене до натурального. Ну, чекаємо висихання. Олег, я щось бачу, що вже так схоже. Може так і залишимо? Ну, в принципі, можна так і залишити. Чи доробимо? Ну, чи доробимо. Давай доробимо. Ладно, хай сухне. Да. У нас висох перший шар. І зараз ми розпочинаємо саму цікаву частину, де вже буде вимальовуватися наша кінцева фактура. Ми будемо міксувати, його шкрябати, і має вийти дуже прикольно. Для цього ми використовуємо ті ж самі кольори, що і на першому шарі. І будемо вкрапляти ще базовий білий, ну, щоб додати натуральності до нашого бетону. Погнали! Але на другому шарі ти також будеш підміксовувати ще один кольор. Так, буду підміксовувати. Я тут буду багато ще чого робити. Але зараз так. Зараз ми наносимо всю площину. Так як я і говорив, що наш травертін доволі довго висихає. У нас є просто достатньо, більше, ніж достатньо часу, щоб заводити в нього ще якісь кольори. Ну, і відповідно, цим ми будемо і займатися. Суцільно будеш наносити чи з якимось... Ні-ні-ні, будуть моменти, участки, де я взагалі закривати не буду, свідомо, так як воно має виглядати як дійсно вивалений шматок. Якусь частину взагалі буде повна частина, повністю другий шар нанесений, десь не цікаво. Зараз розбираємося, чесно кажучи, я навіть сам не знаю, який буде малюнок. Імпровізація. Поки ти наносиш, поділись якимись фатальними помилками, які можна допустити зараз при нанесенні от бетону, щоб він максимально реалістично виглядав. Найбільш фатальною помилкою це буде наносити його, можливо, це не зовсім коректно буде озвучено, але думаючи. Тут потрібно повністю відпустити свої думки і просто візуалізувати так, плюс-мінус, як ви десь, можливо, колись бачили якийсь бетон, як воно має виглядати. Думати про його історію, а не про те, як ти там його зараз наносиш. Якось так. Дивіться, за рахунок того, що ми зробили шороховату поверхню, у нас виходить от такий прикольний ефект з чіткими обрубаними краями. І зверніть увагу, що зараз я просто наношу. Я його не приглажую. Чим довше ви будете з ним працювати, чим пізніше, скажімо так, ви його пригладите, тим чіткіші у вас будуть краї. От. І це додасть вам більше реалістичності. Тому що в більшості випадків бетон, ну, висипається от такими чіткими краями. На великих стінах краще робити декілька руб, ну, мається на увазі, не одному, чи з цим матеріалом можна і одному встигнути? Ну, дивіться, з цим матеріалом можна працювати і одному, але щоб було веселіше і зручніше, кожен має займатися окремою операцією. Один іде малює малюнок, а інший з невеличким відставанням починає там приглажувати, вкрапляти, міксувати. Тобто людина, одна операція від початку до кінця. Ну, так краще. Ну, з моєї практики, з мого досвіду, так краще. Ну, але це якщо ви у вас достатньо ви скомуніковані зі своїм напарником і ви достатньо у вас однакова рука, назвемо це так, то можете її робити разом, наносити разом, міксувати. Ну, дивіться, як вам зручно. До речі, дивіться, ось в цьому частку у нас вже з'являються такі мінімальні островки, де в нас будуть підйомчики.
і воно буде виглядати достатньо природно. Тому що якщо зробити просто відкриті, ну так, це також буде доречно, але ну, чому не зробити ще більш реалістично? Трішки матеріалу. І на відкритих якихось ділянках, да. Просто легенько знімаю матеріал. І у мене за рахунок того, що я зробив шероховату поверхню, у мене по плюсах, по підйомчиках цих мінімальних, знімається живий матеріал. І там лишається. Зараз я нанесу фактуру повністю і повернемося, коли я почну вже міксувати. Ми закінчили? Повністю? Ні, не повністю. Ми донанесли фінішний шар. Ми собі зробили плюс-мінус малюнок, який в нас буде. І зараз ми будемо крапляти, тріскати його і так далі. Що я хочу вам показати? Дивіться. Це місце, де ми починали наносити. Дивіться мене. Чиста рука. От. І тут воно ще, ну, бачите, зовсім живе. Це до того, що я говорив, що він доволі довго сохне. З ним можна дуже довго працювати. Да. Так, скільки у нас ще буде приблизно? Ну, хвилин 30 точно, да, в нас в таких умовах. Якщо не більше. Да, якщо не більше. Якщо не більше. Ну, складно спрогнозувати, тому, ну, в принципі, всі задачі, які ви хочете виконати, навіть в такій доволі цікавій і багатоопераційній техніці, ну, ви їх точно виконаєте, якщо не хвилюєтеся. Так, почнемо. Міксуємо. Візьмемо білий колір, от трішки на губочку. Це база, ти маєш на увазі? Так, це база. Візьмемо його трохи більше. От і частково на поверхню додаємо. Це не має бути кругом. Ну, все-таки у бетоні є такі моменти, де є бльосость. І ми її, дивіться, чим довше вона буде от в такому вигляді, і ми її потім пригладимо, тим більше вона буде, будуть ось ці края. Чим, якщо ми от зараз візьмемо, почнемо її розглажувати, то ми більше заміксуємо це все, і воно буде такою легенькою димкою. Тобто вони не перемішаються. Якщо буде довше сохнути, то менше перемішається. Якщо ми зараз почнемо його підущільнювати, то, скажімо, колір підмішається один одним і буде не такий контрастний, да? Так. Ну, коли дивишся, як ти наносиш, взагалі дуже просто це все виглядає, особливо на відео, і мені майстер каже, та, то що там? А от коли вони починають наносити, вже не завжди в них виходить так реалістично, як у тебе. Як ти це навчився зробити? У тебе є якісь секрети нанесення от бетонів? Ти дуже реалістично робиш різні природні фактури. Ну, дивіться, я вже про це говорив. Потрібно просто любити це, розслабитися і просто це робити, і візуалізувати, дивитись на багато бетонів. Ну, я вже це неодноразово в попередніх відео говорив, ну, подивитись. Це такий тонкий доволі момент, але не старайтесь робити прям все алгоритмічно, циклічно, тобто тут немає правильно. Я не можу стверджувати, що я роблю от так правильно, я роблю саме так, тому що я вважаю, що так буде цікаво і мені це буде подобатись головне. От і все. Ти ніколи не робиш прямих ліній.
якихось геометричних фігур. В тебе завжди якийсь хаос, хаотично наносиш, так? Я і є хаос. А дивись, ти отут починав наносити, і вже колір трошки починає зникати. Це за рахунок чого? Де зникати колір? Ну, не так, тут більше акценту, там бачиш, що це воно підсихає. Ні, це так здається, я туди просто небагато наніс. А, небагато, так. Небагато наніс, так. Тобто від того, як ти ще кількість матеріалу наносиш, теж це буде звичайно впливати на контраст у цей. Слухайте, а давайте, ну так, щоб в мене було, дивіться. Візьмемо отак, сюди отак, прям нормально так. Бачите, багато накватило. Ну і щось з цього вийде, по-любому. Просто це потрібно якось зав'язати, це має бути. Що тебе надихнуло зробити цей взірець? Скажи. Ти десь таку стіну бачив? Ну, є, по-перше, у нас такі, ми проводили тести матеріалів, і я зрозумів, що з цим матеріалом можна багато робити цікавих речей, і вирішив спробувати. Ну, от з першого разу, відповідно, і вийшло таке. Тобто, це, коли тестував матеріал, відразу зробив цей взірець і вирішив зробити це потрібно? Так, так, так. Ну так, от ви питаєте, як там надихнутись, де взяти якусь ідею. Інколи це буває просто, коли тестуємо новий матеріал, перевіряємо його властивості, виходить крутий взірець, ми зразу переносимо на великий стенд. Так, треба це не діло, треба брати більшу губку, бо я тут дуже довго буду це робити. Ну я бачу, ця губка неправильна, да? Вона рівна якась. Рівна, але просто робимо так, так. Ну, я взагалі не дуже люблю рівні губки. Це точно не моя фішка. От. І ти не боїшся, що воно зараз засохне, тобто часу більш ніж достатньо. Я ще хотів спитати, чому саме цей матеріал? Це за рахунок того, що він довго сохне? Наприклад, іншим нашим матеріалом так довго не пограєшся, да, з міксовкою кольорів? А з міксовкою? Ні. Ну чому? Можна погратися. Але цей матеріал з усієї нашої лінійки, і як і Ferrara Paint, і Simpleton, ну це, певно, що мій фаворит. Ну, в плані для таких от робіт. Ну, він більш для таких художніх, так? Ну, не для художніх, він взагалі зручний. Він доволі зручний, а враховуючи те, що він ще й фасадний, ви от уявіть от такий фасад. Максим показував зразок, от уявіть от такий фасад. Скажи, коли наносять фасад? Я розумію, фасадчики знають і так, можливо, майстри початківці або ще хто працює чисто по інтер'єрам, хочуть себе спробувати в фасадах. Ну це зрозуміло, це або весна, або осінь, так? Да? Так, так. Літом можна наносити? Звичайно, можна. Але коли, коли прям ну дуже спекотно, от прям дуже спекотно. Ну, звичайно. Тобто це вранці, да? Там поки так, ще так. Сонце вранці не сильно припікає. Або вже, ну там будинок зазвичай має 4 сторони. Тобто на якійсь стороні сонця в більшості випадків нема. От від цього можна відштовхуватись, там умовно зробити там спочатку там одну сторону будинку, потім іншу, ну і так далі. Або повернути будинок. Це практично те саме, коли ви заходите на цілу квартиру на декор і плануєте собі деякий декор коли робити. Ну, в принципі, таку паралель можна провести. Так, ну не знаю, все, я думаю, білого достатньо, але, ну от дивіться, я додав білого, можливо, мені щось не сподобається, я можу його додати ще потім, взагалі без проблем. Так, перевертаємо губку, руки вже забруднив, ну, що, давайте, візьмемо ще темний. Скільки в нас виходить кольорів? Я бачу, на перший шар ми два нанесли, це вже третій, так? Да? Сірий, білий і знову ті самі ти. Так, тобто... три кольори. Ну, дивіться, можна сюди 10 кольорів завести, але це не завжди доречно. Плюс нас до всього це ще... Це буде неприродні, напевно, що, так? Ну, чого, природні. Насправді, в бетоні, всяких різних таких старих бетонах, обсипаних, там дуже багато кольорів. Починаючи від чорних... Хтось підробляв, там, знаєш? Так. Десь там взагалі фіолетовий, можливо, колір якийсь проліз. Ну, це ж справа така. Так, я думаю, ну тут також важливо вчасно зупинитися.
Так. Ну, дивіться, такого, що я не робив, ну, бажано такого не робити. Це бачите? Косяк, так? Да? Ну, не то, щоб косяк, але бачите, тут це чітка лінія. От, і її, в принципі, не має там бути. От дивіться, коли матеріал ще живий, дивіться, що з ним відбувається. Так, ну от у нас, по суті, якщо взяти ось цей от шматочок, це буквально одна маніпуляція шпателем. Якщо взяти ось цей шматочок, ви навряд відрізните це від справжнього бетону. І такий у нас буде весь зразок. Ти вже починаєш потрошки ущільнювати, правильно? Так. Чи ще ні? Так. Ну, тут також потрібно відчувати. Отут, бачите, залишається контур від ось цієї губки. І, в принципі, мене влаштовує. Трамбовуємо, бачите, тут заміксувався. Був білий і заміксувався. Відірвало. Все. Так, тут я нічого не роблю. Так. Ну, якось так. Там ще немає, думаю, навіть ніякого резону туди підходити. Ще дуже свіже, так? Ще дуже свіже. В принципі, тут у нас плюс-мінус виходить тощо. Все. Тоді я далі це все приглажую. Роблю тріщинки і повертаємось на розмальовку. Наш фінішний шар висох, нарешті. І зараз ми будемо наносити наш ґрунт Simple Fix, розведений 1:2 з водою. Робимо це ми для того, щоб наша поверхня мінімально поглинала в себе воду. Ми після цього ще будемо додавати акцентів фінітурою страто опака. Так що так, зараз у нас є вже готовий розведений матеріал. Simple Fix виглядає ось так. І зараз наносимо і погнали. Також Simple Fix, який наносить Олег, можна використовувати перед фарбуванням. Він вирівнює вологопоглинання. Зараз, в принципі, він нам теж частково буде блокувати поглинання безпосередньо лісіровочки, яку ми будемо використовувати. І буде нам зручніше працювати. Це, можна сказати, страховка від якихось рухів від валіка, там, наприклад, якщо ви наносите, або краще наносити губкою там, чи ганчірочкою лазурь нашу. Як ви бачите, сам травертін, за рахунок того, що він фасадний, він мінімально вже сам в себе поглинає вологу, от ґрунтом ми зараз проводимо. Тобто, якщо б це ми взяли вапно, там прям було акцентно, дуже видно, що тут нам мокрий вже, а тут мінімально мокрий. От. Він вологопроникний, але в комбінації ще з топом, це захист спеціальний фасадний лак, який ми вам покажемо в кінці. От. Його можна використовувати на фасаді. Зараз поки що ми сьогодні будемо використовувати лазурь, а потім, в принципі, якщо потрібно буде, можна буде, ну, по задачі, це вже вам в інтер'єрі така порада. Якщо це буде приміщення якесь з підвищеною нагрузкою, ну, яке треба постійно мити, то вже можна то використовувати. Ну, я не знаю, але сьогодні ми будемо використовувати чи ні? Сьогодні, певно, що ні. Він, дивіться, він ні на що, по суті, не впливає в візуальному ефекті так точно. Він просто додає підвищений захист. Він
максимально матовий, ви дуже здивуєтесь, якщо спробуєте, дуже міцний, як на механіку, так і на миття. От, да, зараз так. Якщо так, чекаємо висихання нашого ґрунта і переходимо до останньої нашої фази, це розфарбування опакою. Наш ґрунт висох, і зараз ми будемо наносити фінітуру страту опака в сірому кольорі. От SP1000 ми взяли для цього. Попередню фінітуру розбавили приблизно на 50% водичкою. Потім ми беремо Фондо Феррара. Це наша фарба. І будемо додавати також бельосі акценти. От, але є ще один момент. Маленька хитрість, якою ви можете користуватися. В тих місцях, де ви хочете, щоб у вас вийшов дуже плавний малюночок, ви берете просто звичайну водичку, прискалку, і це все попередньо змочуєте. На те місце, де ви хочете наносити. Дивіться, от таким чином. І що це нам дає? А це нам дає, що у нас матеріал там доволі довго сохне. І ми такими... Збільшуємо період висихання. Так. І в нас виходить більш плавніший малюночок. Ми можемо взагалі... Це ти бритвинах, а якщо, наприклад, на рівні поверхні? На рівні поверхні ми можемо зробити губочкою. Так само? Морською, так. Угу. Так. Зволожити попередньо, так? Так. І наносити. Опака після висихання набирає кольору, буде трішки насиченішою. Так. Додаємо темних акцентів. Темні акценти я вам рекомендую. У нас є тут, ми зробили декілька тріщин. Заводить це все в тріщини. Забивати. Для тріщин можна використовувати ще більш темний колір. Воно додасть вам глибини і буде дуже файно виглядати. Ти знімати будеш? Так. У мене є губка. На півмісяць ми це робимо отаким чином. Те, що ви бачите, що у нас трішки потекла вода, і воно це проявилось, нічого. Воно по висиханню не буде цього взагалі. Так, беремо ще. Де б я ще це хотів зробити? Наприклад, тут. Низ ми можемо взяти і так. Беремо взагалі. Оп-оп-оп. І зняли. Замили. Не залишаємо країв. От. Бачите, якщо віддалити трішки камеру, ви побачите, що в нас з'являються темні місця. Якщо ми будемо проходити абсолютно все опакою, ну, відповідно, в нас буде всі місця от такими темними. Ти самі ритми не забиваєш, правильно? Так. Можна робити це і на поверхні, але не знаю, я... Так буде більша глибина виходить, так? Так. Ми трішки витягуємо рельєф наш. Так. Ось тут. Трішки. Головне, щоб не було у вас от таких от, як рівних полос. От цього не робіть. От так нанесли, розташували, губки замили. От, і вже воно буде виглядати більш природно. Так, ну, після цього можна взяти фарбу. Змочуємо поверхню. І додаємо акценти. Бачите, я навіть не міняв кісточку, тому що в нас все-таки художній бетон. Що? Проблеми в цьому взагалі немає. І все. І зняли. І от такими нескладними маніпуляціями ми проходимо ще ті місця, які ми там собі уявляємо. Воно висихає, можливо, коригуємо. Коригувати можна
безліч разів. І маємо фінішний результат. І як уже говорив Максим, ми після цього можемо для, якщо це фасад, наносимо фасад топ, розведений приблизно там на 25-30%. Один раз цього, в принципі, більше, ніж достатньо. Ми майже закінчили наш зірець. Якщо у вас є питання, пишіть їх обов'язково в коментарі. Підписуйтесь, ставте лайки. У нас є дуже багато різних відео по технікам на нашому YouTube-каналі, тому ласкаво просимо. Па-па!